Частично они неудобны, потому что есть провисающие сетки. Но стараємося виходити з ситуації, підкладати щити, щоб це було комфортно і ровно. Не лише ліжок потребує ця лікарня у місті Краматорськ. І, зокрема, відділення, котре було визначено як ковідне. Ситуацію з оновленням медичного забезпечення вирішили виправити організатори проєкту «Допомога Схід». До ковідного відділення міської лікарні в Краматорську передаються медичні меблі, крісла, інвалідні возики, медикалізовані електричні ліжка, настінні дозатори та багато-багато іншого, що допоможе лікарям лікувати, а пацієнтам одужувати. Показово, що допомога українських військових медичним закладам, зокрема і на сході України, не є разовою акцією, а відбувається на постійній основі. За минулий рік із Франції в Україну в рамках проєкту надійшло 83 тонни гуманітарного вантажу медичного призначення на суму більш ніж 29 мільйонів гривень. Цей вантаж у першу чергу пішов до медичних закладів в зоні проведення операції об'єднаних сил. Таких закладів 25. За словами засновника ініціативи «Допомога Схід», командувача об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва, нині в умовах, коли лікарі, попри високий ризик зараження коронавірусною інфекцією, продовжують надавати життєво необхідну медичну допомогу, дуже важливо підтримати і допомогти медпрацівникам у протистоянні з невидимим ворогом.